Залізничне ембарго. Білорусь відтепер не може ввозити до України мінеральні добрива власного виробництва. Таке рішення ухвалили в Укрзалізниці. Заборону запровадила на невизначений термін. Це стосується і транзитних поставок до країн Європи, СНД та Балтії. У Федерації профспілок України такий крок урядовців схвалюють, оскільки обмеження захистять вітчизняну хімічну галузь. Ми повинні сьогодні, в цей час, коли висока ціна на газ, а газ у собівартості азотних добрив складає надзвичайно велику частку, обов'язково, можливо, навіть нульовою ставкою податків, і через протекціоністські заходи при експорті-імпорті підтримати наших виробників. Це більш ніж 50 тисяч наших українців, які працюють там, в суміжних галузях 400 тисяч, півмільйона українців. Ну і разом з тим, це разом у сільському господарстві 13% валового внутрішнього продукту.